Банки для бізнесу. У Луцьку представники банківських установ розповіли про найпривабливіші пропозиції для малого і середнього підприємництва. І, як не дивно, організатором такої зустрічі стала міська влада. Довіра, можливо, до банківської системи в силу економічних негараздів дещо впала до бізнесу, від бізнесу, вірніше. Так само і банкам не просто розвиватися на сьогоднішній день, але саме для того ми вирішили провести сьогоднішню зустріч. На зустріч прийшло 12 представників різних банківських установ, відділень та філій, яких діють у Луцьку, хоча міська влада запрошувала 20. Складається таке враження, що чиновники перекваліфікувалися в промоутерів банків. Зрештою, банкіри розповіли бізнесу про сприятливі умови фінансування. Наприклад, ОТП-банк пропонує своїм клієнтам кредити до 100 тисяч гривень. Цей кредит можна отримати на протязі 2 годин, максимум 2 години часу. Унікальність цієї пропозиції, не скажу, що вона унікальна, але вона унікальна тим, що тут немає прихованих комісій. Все, що ми декларуємо, ми клієнту відразу показуємо. І цей діючому підприємцю, який працює мінімум 12 місяців, є реальна можливість отримати цей кредит. Спробуйте з нами. Така програма діє вже впродовж 2 років в Райфайзенбанк Аваль, розповідають його представники. Серед її переваг – безкоштовне відкриття і обслуговування рахунків протягом перших 3 місяців. В пакет входить клієнт-банк, який також функціонує безкоштовно. Входять бізнес-картки, які, скажімо так, додатково доповнюють ваші функціонали по поточному рахунку. Також попадаємо в зарплатні проекти. Проте не все так чудово, як розповідають представники банків. Підприємці навпаки кажуть, що складнощі з отриманням кредитів існують, і це є одним з чинників, який стримує розвиток малого бізнесу. За даними дослідження, які нещодавно провела Європейська бізнес-асоціація, 82% компаній потребують кредитних коштів. При цьому 65% опитаних мають із цим труднощі. Із них для 15,5% залучення кредитів абсолютно неможливе. На сьогоднішній день я не чув такої суперпрограми, яка б стала би, скажімо так, проривом для, принаймні я можу казати за мале підприємництво, тому що спілкуюсь з багатьма підприємцями. Лише у крайніх випадках люди йдуть до банка, коли потрібно вирішити свої бізнес-проблеми. Також дрібні виробники, тому що вартість обладнання дуже висока, і виплати по ставках кредитах, які пропонуються, трішечки бажали б залишатися кращим. Люди дуже не довіряють банкам. До слова, облікова ставка та інші аспекти кредитування регулюються на державному рівні. Бізнес, як і банки, самостійно налагоджують співпрацю. Тому незрозуміло, до чого тут міська влада, адже це зовсім не її функції. Міська рада мала б допомагати бізнесу спрощенням регуляторних процедур, покращенням доступу до комунальних ресурсів на прозорих і конкурентних засадах, лібералізацією місцевих податків і зборів, а не їх астрономічним підвищенням, як у випадку з рекламним бізнесом. Одним словом, створювати комфортні умови для розвитку підприємництва. Натомість міські чиновники організовують такі собі піар-акції, аби лишень поставити галочку у проведенні чергового заходу. Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ.